Активний відпочинок на озері. У мікрорайоні Озерна пройшов туристсько-спортивний квест «Живи спортивно». Зважаючи на карантинні обмеження, захід був нечисельним. Учасниками стали 40 юних туристів. Ми дуже зраділи, коли дізналися, що буде такий квест. І багато з нас, навіть ті, хто були по селам, всі одразу приїхали, тому що це дуже круто, ми це дуже любимо. Змагалися діти у кількох розділах. Пішохідний туризм включав паралельні мотузки та маятник. Інтелектуальна вікторина – розгадування туристичного кросворду. Ще один етап – спортивне орієнтування. Орієнтування усне, тому що в нас немає зараз можливості десь їх запустити далеко з картою по це місто. У нас більше вони в лісі тренуються. Останній і найцікавіший етап – водний або річковий туризм. Чимало дітей, як от Нікіта Басістий, катамаран чи байдарку підкорювали вперше. Сьогодні я відкрив собі нове, що вперше поплив на байдарці і поплив на, зараз буду плисти на катамарані. Просто плавати замало, водна локація включає кілька правил. За ідеальне їх виконання команда у скарбницю додає бали. Якщо порушує, отримує штраф. Водна локація в нас катамаран, перший етап, другий етап байдарка. Потрібно попасти в ворота, виплисти з воріт, оплисти буй, який там знаходиться на середині. Це відповідно, якщо не впливається, то штрафи. І повернутися назад, попасти в ворота. Так само байдарка. За підсумком всіх етапів журі визначають команду, яка перемогла. Її учасники – чемпіони локального рівня. Ось 26 серпня збірна області, в яку, ймовірно, потраплять і ці діти, захищатиме туристичну честь Хмельниччини на всеукраїнських змаганнях. Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.